Західна мода подавати позов на власних батьків дійшла і до нас. Тільки за цей рік близько 20 неповнолітніх у Києві звернулися до суду з вимогами позбавити їхніх мам і тат батьківських прав задля квартир і грошей. Про це пише газета «Сьогодні». Адвокати кажуть, що бум таких заяв почався в останні півроку. А закони, які дозволили чадам судитися з батьками з 14 років, з'явилися ще 2010-го. Найчастіше у таких дітей спрацьовує хибна образа на батьків, кажуть у опікунських службах. Наприклад, мама не пустила на вулицю погуляти. Тоді вирішують випробувати нову можливість вплинути на неї. Однак є випадки, коли діти справді вигравали справи. Передусім, коли ставали жертвами конфлікту після скандального розлучення мам і тат. Фахівці переконані, що подібні судові розгляди траплятимуться щоразу частіше.